Мішень – мирні селища. Під вогонь ворожої артилерії потрапили Новоселівка та Новомихайлівка. Гібридна війна Лукашенка. На кордоні Литви та Латвії з Білоруссю назріває справжня мігрантська криза. Утричі заразливіший. Симптоми штаму Дельта істотно відрізняються від традиційних скарг хворих на ковід. Говоримо про найважливіше за день. В ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. Сьогодні зранку проросійські збройні формування завдали масованого артилерійського удару по селищу Новомихайлівка. Били із заборонених гармат 122-го калібру. Про це повідомили в оперативно-тактичному угрупованні «Схід». Снаряди пошкодили цивільну інфраструктуру, зокрема водонапірну вежу і трансформаторну підстанцію. Без електрики, окрім Новомихайлівки, залишилися Тарамчук, Степове і Солодке. А в селищі Новоселівка-2 внаслідок ворожого артилерійського обстрілу загинув літній чоловік. Один військовий і кілька мирних жителів поранені. Пошкоджені деякі будинки. Звідти репортаж Станіслава Кухарчука. Будьте ви прокляті всі! Материнське слово, щоб на вас у всіх упало! Весь день пані Валентина шле прокльони в бік окупантів. Сьогодні о 6 ранку її рідну Новоселівку ворог накрив щільним артилерійським вогнем. Її чоловік загинув просто біля будинку. Почали стріляти, вже почали. Туди вон сперва в ці дома літало. От три домики сперва літало. Я кажу, давай уходіть. Ми там відра бросили, все. А він сюди дійшов. Чуть-чуть би немножко до сарая лучше б дійшов. По Новоселівці прилетіло щонайменше 20 снарядів 122-го калібру. Такого не було тут вже 5 років, каже пан Валерій. Він сам ледве вцілів під час обстрілу, але втікаючи розбив свою автівку. Каже, вогонь вели з боку окупованої ясинуватої. Через секунди дві взрив, взрив, взрив. І от, поки з двора вийшов, 4 рази падав. От, тому що не знаю, де воно впаде. Учора ввечері вся лінія фронту вибухнула, немов за командою. По наших позиціях супротивник випустив понад 150 снарядів та мін. Ще тиждень тому на цьому полі аграрії збирали пшеницю, а вже сьогодні тут зовсім інший врожай – металевий. Саме ці позиції неподалік містечка Нью-Йорк, колишнє Новгородське, постраждали від обстрілу найбільше. Сюди ворожа батарея випустила 35 снарядів з гаубиць Д-30. Лише дивом ніхто з бійців не постраждав. Вже тут точно відомо, що били з того напрямку, там Озерянівка. Чим зумовлене таке загострення, військові не знають. Проте версії поки що дві. Або репетиція перед Днем Незалежності України, або навчання новоприбулих артилеристів. Не прагнення до миру це. У нас є відповідні склади, озброєння, то що там. Тільки поміч так званого нашого, так званого в лапках брата, так? Нема виключення, що це могли стріляти і фахівці, артилеристи, які приїхали звідти, з Росії саме. Та українські вояки обіцяють, жоден обстріл не залишиться непокараним. Ворог отримає гідну відповідь. Станіслав Кухарчук, Сергій Мясоєдов, Ігор Щепет. Новини телеканалу «Інтер». Донецька область. Від сьогодні столичних правоохоронців очолює Іван Вигівський. Раніше він був начальником поліції Полтавщини. Його вже представив міністр внутрішніх справ. Денис Монастирський наголосив, що пріоритетом для нового керівника поліції Києва має стати боротьба зі злочинами, на які найбільше скаржаться містяни. Це розбої та крадіжки автівок. Колишній очільник столичних копів Андрій Крищенко вже подякував своїм колегам, з якими працював майже 6 років. Чим він запам'ятався українцям – далі в сюжеті. Інформація про те, що Андрій Крищенко йде з посади головного правоохоронця столиці, з'явилася в ЗМІ ще минулого тижня. Офіційно в Нацполіції її до останнього не підтверджували. Про те, що рапорт про звільнення вже подано та підписано, Крищенко повідомив сьогодні вранці на своїй сторінці у Фейсбуці. Більше ніж 5,5 років я пліч-о-пліч провів із поліцейськими Києва. Це був непростий час постійних викликів і кризових ситуацій, інколи трагедій та невдач і часто успіхів. Крищенко став відомим на всю Україну після того, як у квітні 14-го захищав Горлівський райвідділ міліції від сепаратистів. Він не погодився здати управління, а з даху будівлі скинув російський триколор. За це його жорстоко побили. Російські ЗМІ навіть повідомляли тоді, що правоохоронця розстріляли.
Згодом Крищенка нагородили орденом за мужність 3-го ступеня, за героїзм, виявлений у захисті державного суверенітету та територіальній цілісності України і вірність присязі. Потім Крищенко виконував обов'язки голови Слов'янської райдержадміністрації, а згодом переїхав до Києва і очолив столичну поліцію. Чому тепер іде з цієї посади, не пояснює. У цьому періоді тисячі масових акцій, Євробачення і фінал Ліги чемпіонів, розкриття резонансних і серійних злочинів, вдосконалення професійного рівня поліцейських. Ми рухалися вперед, підтримували всі нововведення і самі ініціювали впровадження пілотних проєктів, які згодом поширювалися на всі поліцейські підрозділи. 2018-го Андрій Крищенко отримав звання генерала поліції 3-го ранку. Нині йому 48 років, має 2 дітей. Адаптивний карантин в Україні продовжили щонайменше до 1 жовтня. Про це на засіданні уряду заявив прем'єр. Додав, що лікарні забезпечені ліжками з підведеним киснем майже на 100%. Окремо закуплено 15 тисяч кисневих концентраторів. Денис Шмигаль запевнив, що епідситуація під контролем. Поточна епідемічна ситуація повністю контрольована. Але, на жаль, фахівці починають фіксувати перші негативні тенденції щодо зростання кількості госпіталізації, власне, важких хворих. Тому, з огляду на поточну ситуацію, уряд сьогодні приймає постанову, якою продовжує режим надзвичайної ситуації та адаптивний карантин до 1 жовтня 2021 року. За минулий тиждень в Україні зробили майже 1 мільйон щеплень. Будемо й надалі прискорюватись. Вакцина в нас є в достатній кількості, аби кожен бажаючий міг отримати захист. В Україні зростає кількість ковід-інфікувань. За попередню добу виявили 1122 нових випадки. Померли 25 людей. Ушпиталили 648 хворих. Від початку вакцинальної кампанії щеплення проти коронавірусу зробили майже 4,5 мільйони українців. Коронавірус «Дельта» шириться Україною і охоплює дедалі більше регіонів. 10 випадків мутованого штаму зафіксували на Чернігівщині. Попри те, що вакцинація в Україні набирає обертів, число нових інфікувань теж зростає. Найбільший приріст на Харківщині, Одещині та в Києві. Чому так, розкаже Ольга Клюєва. Те, що Україна вже на порозі чергової хвилі пандемії, лікарка Світлана Гук відчуває через різке зростання звернень пацієнтів протягом останніх днів. Симптоми нового штаму «Дельта» істотно відрізняються від традиційних скарг хворих на ковід. Клінічна різниця в тому, що більше ознак катаральних явищ. Не було це при першому уханському ковіді, там більше зникав нюх, це була така найчастіша ознака. Да? Зараз біль в горлі і нежить, чого раніше не було, вони зустрічаються досить часто. Нам треба буде пристрілятися до нового штаму. Серед пацієнтів лікарки вже є ті, хто підхопив вірус, незважаючи на те, що пройшов повний курс вакцинації. В мене знов-таки вже є вакцинований, повністю вакцинований пацієнт, який переніс ковід, переніс його вдома, нічого страшного не відбувалося, ми були просто на зв'язку. Навіть світова література, вона не каже, що дельта надто смертельніша, ніж інші були варіанти. Вірус теж виявився, да, не таке хитріше, можливо, там за нас. І та мутація, яка зараз відбулася, вона трошечки йде поза нашою імунною відповіддю. Штам дельта, за даними вірусологів, щонайменше втричі заразливіший, ніж попередні. А в американському центрі контролю захворюваності дійшли невтішного висновку. Навіть повністю вакциновані люди можуть поширювати інфекцію. Було проведено дослідження в конкретній вспишці, де були прослежені всі люди і хто кому передавав вірус. І оказалось, що доволі багато людей, які передавали вірус, вони були вакцинованими. І вакциновані були способні передати вірус вакцинованим. Це дуже така пугаюча новина. От те, чого ми боялися, то, що людина, яка вакцинований, він, не знає нічого об этом, не розуміє, може принести вірус куди-то якомусь людину, який дійсно сильно підвержений тяжелій болезні від коронавірусу. Попри докази, що штам «Дельта» здатен долати захист антитіл, науковці незмінно твердять – імунізація – єдиний засіб приборкати смертоносний вірус. Адже щеплення захищає від тяжкого перебігу коронавірусної хвороби. Ольга Клюєва, Геннадій Нікієнко, новини телеканал «Інтер».
Американські медики розповіли про особливості нового штаму коронавірусу, відомого як Йота. Його вперше виявили в Нью-Йорку торік у листопаді. Відтоді його досліджував Департамент охорони здоров'я Мегаполісу, а також науковці Колумбійського університету. Дійшли висновку, Йота шириться на 25% швидше, ніж решта мутацій. Саме тому нью-йоркці хворіли переважно цим вірусом. До того ж, відсоток смертності від нього вищий, особливо серед літніх людей. Після інфікування помирали більш ніж половина недужих. Зате ризик повторного зараження невисокий. Кишкова паличка на Дніпропетровщині. Обласний лабораторний центр виявив інфекцію на кількох пляжах регіону. Відвідувачів застерігають, купатися в такій воді небезпечно. Як на це реагують охочі освіжитися в спеку, запитувала Олена Мендалюк. Офіційний пляж житлового масиву Придніпровськ. Купатися тут фахівці не радять. У воді була виявлена кишечна паличка. Однак місцевим на небезпеку байдуже. Про те, що купатися в Дніпрі заборонено, сповіщають інформаційні таблички. Про небезпеку застерігають і рятувальники. Предупреждаємо, ходимо. Ну, тобто реагують мало людей. В основному всім все одно йдуть купаються, дітей ведуть. У розпал спекотного дня у воді освіжаються як дорослі, так і діти. Кишкова паличка відпочивальників не бентежить, як і мертва риба вздовж берега. Так, я віжу дохлої риби, але вода чиста. Вода чиста і туди далі взагалі чиста. Малечі – забава. На дні посеред мертвої риби ловлять раків. Тут просто дуже багато ми хлопцями їдемо. Це ось така. Ну і один ось такий где-то. Ну вважай. Не наважуються увійти у воду, хіба що гість із Харкова. Звісно, страшно. Я тільки що руку випустив, понюхав, аміаком пахне так, що роботу потравили капітально. Я відчуваю, аміак по запаху дуже добре. Фахівці лабораторного центру у своїх застереженнях категоричні. Користуватись водою, водоймами для пиття, миття овочів, продуктів, які ви берете з собою, це неможливо. Ви, якщо йдете в місця відпочинку, обов'язково повинні брати з собою воду. І вже овочі ці повинні бути ретельно вимиті. Тому що у нас було багато випадків лептоспірозу. Кишкову паличку виявили на 4 офіційних пляжах у житловому масиві Придніпровськ, Павлограді, Верхньодніпровську та Новомосковську. Наступного тижня фахівці візьмуть повторні проби води, щоб перевірити, чи зникла небезпека. Олена Мадрюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Двох злодіїв, які обікрали відому ювелірну компанію в Запоріжжі, взяли під варту на 2 місяці. Ще один їхній спільник переховується. Крадіжка сталася 2 місяці тому. Із сейфу винесли 20 тисяч доларів, майже 3 мільйони гривень і 1 мільйон євро. Організатор пограбування під вигаданим ім'ям влаштувався в компанію охоронцем і підбурив до злочину ще 2 працівників. Його затримали на кордоні з Росією. Чоловік збирався перевезти награбоване в автівці. Частину грошей знайшли закопаними на городі в батьків зловмисника. На що витратив решту – невідомо. Використовуючи інформацію, зафіксовану на камерах відеоспостереження, він підібрав коди до сейфів, а у день скоєння злочину приблизно на годину вимкнув електропостачання і сигналізацію, щоб заволодіти грошовими коштами. Наша планета і далі палає. Лісові пожежі вирують від Північної та Південної Америки до Європи та Сибіру. Посуха та високі температури сприяють поширенню полум'я. Тисячі людей борються зі стихією. Втім, вона охоплює дедалі нові території. Де горить найзапекліше, розкажуть мої колеги. Пожежу Діксі в Каліфорнії називають наймасштабнішою в історії штату. У вогні 195 тисяч гектарів лісу. Вщент згоріли кілька міст. Сотні людей залишилися без даху над головою. Тепер живуть на паркувальних майданчиках поблизу супермаркетів, бо не мають куди йти. Причина загоряння досі не встановлена. В липні одна з енергокомпаній повідомила, пожежу могло спричинити падіння електроопори. Алжир затягнуло густим їдким димом. Жителі міста Тізі-Узу щосили намагаються не підпустити вогонь до своїх домівок. Стихія вже забрала понад 65 життів. Зокрема, загинули 28 військових, яких спорядили гасити пожежі. Ще кількадесят зазнали опіків. Завдяки їхній жертві вдалося врятувати більш ніж сотню людей. Стихія вирує в країні від вечора понеділка. Причиною уряд вважає підпал.
Погіршилася ситуація в Греції. У провінції Гортинія вогняний фронт розтягнувся на 10 кілометрів. Евакуйовано жителів майже 20 сіл. У селищі Піріс вогонь уже дістався житлових будинків. Гасінню заважає сильний вітер. На острові Авбея лише за минулу добу зареєстрували понад півсотні нових осередків займання. До боротьби зі стихією залучили рятувальників з 22 країн. В Італії палає регіон Калабрія та острів Сицилія. За останні півдоби надзвичайники отримали 300 викликів на гасіння полум'я. Втім, під контроль стихію взяти не вдається. У Туреччині залишився один осередок займання – на південному заході країни. Протягом двох тижнів вогонь вирував у 53 провінціях. 274 пожежі взяли під контроль. Восьмеро людей загинули, сотні туристів евакуювали з готелів морем. А ці світлини українського фотографа стали символом катаклізмів в країні. Фото опублікували світові видання «Guardian» та «Vice». Водночас північ Туреччини потерпає від повеней. У провінції Сіноп на Чорноморському узбережжі змило житловий будинок. А в місті Різе надзвичайники врятували 7 людей, які ховалися від високої води в кафе. Радикальний рух «Талібан» узяв під контроль понад 65% території Афганістану, зокрема аеропорт столиці провінції Кундуз. За даними медіа, сотні представників афганських сил безпеки здалися бойовикам, а частина приєдналася до них. Тепер таліби погрожують захопити столиці ще 11 провінцій. Ситуація в країні загострилася після виведення військ США в середині липня. Разом з вояками до Сполучених Штатів евакуювали майже 1000 афганців, які допомагали американським силам. Вони прибули до США за спеціальною імміграційною програмою. Отримати такі візи сподіваються ще приблизно 18 000 людей, які співпрацювали з американцями. США призначили спецпредставника з «Північного потоку-2». Ним став колишній радник президента Джо Байдена з енергетичних питань Амос Хохштайн. З 2017 до 2020 він був членом наглядової ради української компанії «Нафтогаз». Його основне завдання на новій посаді – зменшити економічні ризики від газогону для України та держав НАТО і ЄС. За словами держсекретаря США Ентоні Блінкена, це призначення демонструє рішучість Вашингтона протидіяти використанню Кремлем газової труби як геополітичної зброї. Країни Балтії тримають оборону. Справжня мігрантська криза назріває на кордоні з Білоруссю. Як реагують у Литві та Латвії? І чи допоможе Брюссель владнати питання? Дивімося далі. Лісиста околиця села Ворзова на кордоні між Латвією та Білоруссю. Тут під покривом ночі десятки мігрантів з дітьми намагаються потрапити до Євросоюзу. Їх зустрічають прикордонники і завертають назад. Останнім часом такі затримання стали регулярними. Лише за 5 днів серпня тут зупинили майже 300 утікачів. Через наплив мігрантів Латвія оголосила режим надзвичайного стану на рубежі. Це означає, що прикордонникам дозволили застосовувати силу проти нелегалів. У сусідній Литві ситуація ще гірша. Понад 4000 мігрантів перетнули кордон цього року, тоді як минулого лише 80. Парламент підтримав рішення збудувати стіну завдовжки 500 кілометрів. Цей закон допоможе нам впровадити проєкт за 1-2 роки. Це буде велика стіна 4 метри заввишки з колючим дротом. Це буде міцний фізичний бар'єр. Побільшало шукачів притулку і в Польщі. Усі три країни звинувачують білоруського лідера Лукашенка в гібридній війні. На їхню думку, він не зупиняє мігрантів, щоб тиснути на Євросоюз задля скасування санкцій. Новина про те, що Лукашенко відкриває кордони, докотилася до найвіддаленіших країн. Першу ми почули, що Лукашенко сказав на телебаченні, що не стримуватиме мігрантів. Ми спочатку не повірили, а потім побачили відео, як інші люди перетинають кордон. Коли я сам переконався, що там вільно, то вирішив спробувати. У Литві звинувачують ЄС у сповільненні реакції на кризу, але все ж таки сподіваються на допомогу. Ірина Іванова, Олег Невідомський, новини, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ніхто нікуди не їде. У Німеччині страйкують залізничники. На роботу не вийшли машиністи локомотивів, через що довелося скасувати 75% усіх рейсів. Про безлад на вокзалах і вимоги страйкарів розкаже Тетяна Логунова.
Скасовано. Такі написи сьогодні можна побачити на табло розкладу руху на вокзалах усіх великих міст Німеччини. Про запланований страйк залізничники попередили напередодні ввечері. Однак пасажири все одно сподівалися, що саме їхній потяг не скасують. Мені потрібно в Ампфінг, я там працюю. Напередодні повідомляли, що мій потяг курсуватиме без змін. Я прийшов на вокзал і виявилося, що його не буде. Я повертаюся з велотуру і не маю жодного уявлення, коли і як дістануся додому. Залізничний рух зупинився через страйк машиністів локомотивів. Скасувати довелося 75% усіх внутрішніх та міжнародних рейсів на сьогодні і на завтра. Ми просимо всіх пасажирів, які можуть відкласти подорож, виявити гнучкість. Люди з квитками на сьогодні, завтра чи навіть на п'ятницю зможуть скористатися ними наступного тижня. Машиністи вимагають підвищення зарплати на 3% і хочуть, щоб їм виплатили 600 євро премії за роботу в період пандемії. Ну а закиди, що нинішній страйк становить загрозу для здоров'я пасажирів, вважають безпідставними. Не ми винні в тому, що потяги будуть переповненими. Вони і до страйку були забиті вщерть. І скажіть, будь ласка, коли нам тоді страйкувати? Як інакше боротися за свої права? Більшість пасажирів страйкарів розуміє. Усі мають право на страйк, я розумію і підтримую їхні вимоги. Єдине, що мені не подобається, це відсутність в інтернеті точної інформації, який потяг скасували, а який ні. Це слід було зробити. До акції приєдналися і машиністи вантажних потягів. Вони теж страйкуватимуть до п'ятниці. Страйкарі налаштовані безкомпромісно. Якщо керівництво компанії не задовольнить їхніх вимог, вони продовжать акції. І наступного разу страйки будуть ще тривалішими і масштабнішими. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер». До Великого єгипетського музею перевезли поховальний човен фараона Хеопса. Це найстаріше та найбільше дерев'яне судно, виявлене в країні. Йому майже 4,5 тисячі років. Археологи знайшли його 70 років тому під час розкопок у Гізі. Відтоді знахідка зберігалася біля пірамід. У музеї пам'ятку обіцяють зберігати за найновітнішими технологіями. Цього чекали майже 40 років. На Байковій горі в Києві взялися відновлювати стіну пам'яті, яку радянська влада поховала під шаром бетону, оголосивши чужою принципом соціалістичного реалізму. Роботи розпочали з фрагмента «Берегиня». Більше далі в сюжеті. Продемонструвала абсолютно варварські методи і знищила ці рельєфи. Нехтуючи особистістю митців, нехтуючи авторським правом, повагою до творчості як такої. Ми через 2 тижні будемо святкувати 30 років нашої держави. Мені здається, це дуже вдалий момент, щоб почати відновлення. Історія стіни пам'яті – один з найдраматичніших епізодів у післявоєнному мистецтві. Навесні 82-го, після 13 років копіткої праці київських скульпторів та архітекторів Ади Рибачук і Володимира Мельніченка, унікальні барельєфи залили шаром бетону. Ця стіна на кладовищі Байковому присвячена громадянам, простим громадянам, а не героям. Вона була зайва, бо одночасно були побудовані музей Леніна, музей Вітчизняної війни і арка Воз'єднання. Горельєф був 16 метрів заввишки і 213 завдовжки. Серед композицій сюжети покликані розрадити тих, хто прийшов попрощатися зі своїми близькими. Адам і Єва, людина і звір, Ікар і Прометей. Відновлення стіни пам'яті розпочали з фрагмента «Берегиня». Планують розкрити фігуру жінки, яка сурмить у горн, закликаючи ставати на захист країни під час війни. Приблизно ми плануємо 2-3 місяці. Точно сказати ми не можемо, тому що це майже археологічні розкопки. Паралельно з нами будуть працювати різні експерти, які там будуть займатися геодезією, да, в принципі, щоб не порушити от загальний ландшафт. Спочатку необхідно відбійним молотком знести зовнішній шар бетону, потім зрізати металеву сітку. Третій етап – найважчий – видалити залишки бетону, не пошкодивши барельєфу. Відновлене зображення пофарбують, як і було заплановано митцями від початку.
Загальна сума на відкриття всього фрагменту берегіння потрібна близько 2 мільйонів гривень. От. Але ми нам надіслали 300 тисяч гривень для початку, і тому ми, звичайно, ну, біля 50 тисяч нам пожертвували кияни. От. Звичайно, на жаль, цієї суми не вистачить, але ми далі продовжуємо пошуки. Ініціатори робіт наголошують, без авторського нагляду об'єкт складно буде відновити. В ньому багато технічних і художніх нюансів. Володимиру Мельніченкові цього року виповниться 90. Він сподівається, що таки побачить свою роботу майже після 40 років забуття. Лариса Золотарюк, Павло Лисенко. Новини. Телеканал «Інтер». І це була остання новина у випуску. Як розвиватимуться події цього дня, дивіться в ефірі «Подробиць» о 20:00. Я вам дякую за увагу і до зустрічі завтра.